Відбір учасників розпочато 13-й Одеський кінофестиваль, який відбудеться з 23 по 30 липня, відкрив набір заявок на конкурсні програми, національні стрічки, повний та короткий метр та міжнародний конкурс «Візії Європи». Для подання заявки необхідно заповнити форму на офіційному сайті фестивалю до 31 травня 2022 року. Учасниками національної конкурсної програми можуть стати ігрові, неігрові, анімаційні та експериментальні повнометражні та короткометражні українські фільми будь-яких жанрів, виробництво яких було завершено у 2021 або у 2022 роках. Пріоритет надаватимуть стрічкам, показ яких на фесті стане українською прем'єрою. Фінальне рішення, як завжди, прийматиме відбіркова комісія. Щодо міжнародної конкурсної програми, то учасниками можуть стати повнометражки високої художньої якості, що, як зазначили організатори фесту, мають глядацький потенціал. До конкурсу війдуть 12 фільмів, які створені у країнах Європи та зняті після 1 січня 2021 року. Головна умова – їхня прем'єра ще не відбулася на території України на момент початку фестивалю. До того ж, на цьогорічному ОМКФ будуть представлені позаконкурсні секції та ретроспективні покази. Також вже традиційно глядачі Одеського кінофесту матимуть змогу відвідати професійний майданчик «Фільм Індустрі Офіс», «Літній кіноринок» та освітню програму «Літня кіношкола».